Окей, ми любимо рекрутинг, ми вміємо робити в ньому інновації. У нас класна команда, треба перенести продукт на ринок, де ми можемо заробляти. Кожен день до нас приходили юнікорн-фаундери і ділилися своїм досвідом. І ще я просто дивлюся, як інші це роблять і розумію. Ну, я не можу заспокоїтись, бо я знаю, як краще. Коли ми просто користуємося в Україні ChatGPT, тут ми говоримо з фаундерами. Every time around that I wanna fight, I wanna know all around fintech which you go, you can find your answers here. Лідія, а розкажи, будь ласка, про свою історію, про свій проект і що ти цікавого робиш. Привіт, мене звати Лідія Терпель, я CEO і кофаундер компанії Skyworker. Наша історія насправді почалася досить давно. Тому що я цю назву компанії використовую для всіх своїх компаній. Тобто ми починали в Україні із рекрутингового агентства. Були успішні, постійно росли, але в певний момент я подумала, що я роблю? Я постійно маю людей, яким я кажу, там, скільки потрібно прописувати кандидатів у LinkedIn. І це, скажімо так, не інноваційно. Тому це дозволило мені розібратися в сфері і вирішити йти далі робити вже IT-продукти. А перший стартап у нас був, не вдався. У нас не було product market fit. Я вже зараз розумію, що так описати. Ці метрики, так. Тобто навіть ми там щось заробляли, але він нам допоміг зрозуміти, що півипилитися. І от в Україні ми до війни, десь 11 місяців, почали робити успішний маркетплейс, який насправді ми дуже швидко виросли, десь до війни вже було 20 там, 4 тисячі юзерів, 800 компаній на платформі. Якщо часто, ми нічого для цього з точки зору вкладень фінансових не робили, у нас був органічний ріст. Дуже швидко розвивалися, маркетплейс називався Skywalker. Але коли почалась війна, у нас фактично там, у наступні тижні почали компанії прописувати, що ми зупиняємо найм, ми заморожуємо найм. Навіть іноземні компанії, які наймали раніше українців на Skywalker, вони почали писати, що зараз тимчасово боїмося, не знаю, що відбувається. І тому останній рік ми провели в таких, можна сказати, подорожах. У нас склад команди, кор команди, нас четверо, але троє з нас дівчата. Тобто ми могли дивитися різні ринки. Ми переїхали в Польщу. Деякий час потім я провела в Іспанію, в Канаду. Навіть ми їздили. Сліджували ринки. Тобто наша задача була: окей, ми любимо рекрутинг, ми вміємо робити в ньому інновації. У нас класна команда, треба перенести продукт на ринок, де ми можемо заробляти. І вже 5 місяців тому я потрапила вже в США. Одразу потрапила в дуже класну акселераційну програму в Draper University. Тобто Тім Дрейпер — це такий відомий мільярдер, інвестор. Можна сказати, його батько закладав підґрунтя, побудував, в принципі, венчурних інвестицій цього інституту в США. І я потрапила в цей університет. Це як акселераційна програма для фаундерів. Тобто, що вона тобі дала? Що вона тобі далася? Ой, кожен день до нас приходили юнікорн-фаундери і ділилися своїм досвідом. І вони прямо ось в живому доступі, ти можеш їм задавати питання. Я дуже часто моделювала їм кейси нашої компанії от в Україні. Ми були успішні, почали рости, потім просто це все заморозилось, відповідно, що робити далі. І останні місяці у мене фактично було розуміння, що стара ідея, вона вже не пасує до цього ринку. Він дуже конкурентний, він змінився. Це ринок в рецесії, це ринок з AI-бумом, це в тому числі ринок зовсім з іншої географії. Тут всі продуктові, було багато дуже продуктових компаній. Тут product mindset driven ринок. І тому ми зараз перезапустили новий продукт півтора місяці тому вже для цього ринку. І, власне, є вже такі перші ознаки product market fit, бо в нас вже 8 стартапів зараз на платформі, 3 крупні корпорації зараз тестують, і в нас є перше партнерство з венчурним фондом, і ми будемо займатися стартап, всіма їхніми перфектними стартапами. Це дуже органічно, так? Так, у них 1000 компаній. Круто, круто. Тобто ти відчуваєш вже буст і ріст цього, так? Так, ну тобто це є така якби ознака, що те, що ми зараз придумали, ми фактично придумали, як замінити всю таку рутинну частину рекрутингу, яка включає
ресерч кандидатів, збір більше даних про те, дійсно вони підходять на цю вакансію чи ні, і прямо пропозиції вакансії, переконання їх поговорити з цією компанією, ви взяли на продукт. Тобто ми кажемо, що саме таке перший автопілот в тех рекрутері буде. Ти просто кажеш, кого тобі потрібно знайти, і продукт сам тобі заповнити, ти тільки приєднаєшся. Дуже зручно, і воно, напевно, оптимізує дуже багато часу, а костів для підприємства, да, це велика проблема з наймом співробітників. Я так зрозумів, в тебе 4 кофаундери і всі жінки, так? А, ні, у нас це 2 кофаундера, ми female 100%. Female стартап, да. А вже четвертий у нас це Ернест, він наш CTO, а Оля вона CMO. Та ми разом кором вже 7 років. Тобто ми починали взагалі з агентства. Ми так, як це, ідеї можуть змінюватись. Зміна тільки назва Skywalker і команда. Круто, круто. Тобто ви декілька разів півітнулись, так? Так, так. Круто. А що ти можеш порадити, там, починаючи сьогодні українському підприємцю, стартаперу, на що звернути увагу при побудові свого проєкту? Ну, звичайно, на product market fit для ринку. Я спілкуюся зараз з деякими українськими стартапами. Я бачу, що ті, хто залишаються на українському ринку, звичайно, важко їм дуже заробляти гроші. Тому треба будувати міжнародний, виходить, якби бізнес і шукати ті ринки, де вони можуть заробляти сьогодні, тобто робити продукт із України. Я вважаю, що неможливо робити продукти з України, не будучи в середовищі своїх клієнтів. Там, де твій клієнт є, так. Сорж, треба відчувати так. Із команди скоро, хто може все-таки виїздити і проводити певний час на цьому ринку. Тому, напевно, в даному випадку навіть female co-founders корисні, як ніколи. Це та, круто, можливо. Круто. Та, тут такий лайфхак від тебе, так? Я взагалі вважаю, що це дійсно diversity і багато хто програє, не зважаючи на це і не розуміючи, що коли люди різні, вони приносять щось свій погляд на погляд. А можливо, ще якісь є така bullet point, яка тебе теж колись в свій час мотивувала? Що тебе мотивувало там зайти піти в підприємництво, колись там стартаперство? Та що тебе мотивує взагалі сьогодні ще будувати класну історію? Напевно, те, що я просто дивлюся, як інші це роблять, і розумію, ну я не можу заспокоїтись, бо я знаю краще. Коли я розумію, як зробити краще, і маю класний відгук там від цифрових клієнтів, від кандидатів, особливо всі технарі обожнюють Skywalker. Зараз у нас є технарі, які користуються, вони випускники MIT, Стенфорда. Круто. І коли вони кажуть, що це найкраще, що вони бачили, я така, ну, як це можна займатися, якщо, да, мене насправді дивує те, що бізнесів дуже багато, але дуже багато із них, як це, ідуть все одно будувати старі перевірені рішення, ми такі трошки, як би сказати, ризикові, тому що ми хочемо робити щось, що дійсно, ну як тут люблять долині казати, disrupt the market. Тобто повністю дистрафтити. Це специфіка українських стартапів, чи це взагалі така специфіка там багатьох проєктів, щоб дістрапити? Бутстрап, я не скажу, що ми бутстрапимо. Тобто я завжди розумію, що бутстрапу можна затягнути і потім просто програти в конкуренції стартап, який підніме гроші. Тому. Я не скажу, що ми дуже про бустрап, тобто я зацікавлена в пільгові інвестиції, до речі, да? Піднімаю раунд. Я вибудовую, я кажу так, я вибудовую відносини з інвесторами, щоб підняти скоро раунд, тому що це дуже важлива річ. Власне, супер пропозиція, ми кажемо, давайте ваші стартапи стануть нашими клієнтами, і вони вам розкажуть, який Skywalker клас. Посилання буде внизу на твій проект. Да. А взагалі про українські стартапи. Мені здається, що в нас є особливого, це те, що нас вже важко чомусь злякати. Ось коли була це все тут вліж із Silicon Valley Bank, і всі такі були перелякані, я пам'ятаю, ну, звичайно, з Skywalker гроші не лежать у цього банку, але я собі так відчула, що для нас, напевно, зараз челенджі не такі страшні, ми розуміємо, що є от сім'я, її безпека, да, все, що в нас в країні війна. Оце проблема. А все інше – це челенджі, які просто можна вирішити. Це робота. Да. Тобто, напевне, війна дозволила мені зрозуміти, що стартап – це не твоя дитина. І не твоя, якби, це окремі речі. Я його безмежно люблю, да, але я його можу півати, змінювати.
Але дійсно, якби супер переживати варто тільки через там свою сім'ю. Що ти можеш порекомендувати українським дівчатам, жінкам, які будують бізнеса, стартапи? От своєї бекграунда, свого бекграунда. Не боятися робити якісь ризиковані вчинки. Для мене це був напевно якби ризиковане таке стратегічне рішення їхати в США. Я розуміла, що це я не покращу ситуацію, поїхавши на 2 тижні. 2-3 тижні не працює в цьому випадку. Вони просто мені ніде не працює ця фраза. Але тобто я розумію, що стратегічно я їду надовго. Мені треба було дуже багато чого вчити, і напевно я хочу побажати їм не боятися цього синдрому самозванця, тому що він є 100%. Я спілкуюся з людьми, я розумію, наскільки вони з дитинства, з університету знають певну базу, яку я зараз тільки вивчаю, і я думаю, типу, як конкурувати, як швидше зробити, коли ти тільки вчишся цьому. Але з іншої сторони, є певні моменти, які всі відмічають там про метал зсередині, що ти просто така напролом, що приходить якийсь... Железна леді, так? Ти спікер, да, я собі поставила за мету просто робити все можливе, що я можу. Якщо це виступає в тих класах, побачите, я завжди піднімаю руку, я завжди намагаюся. Ти постійно в процесі навчання, тому що ти хочеш скилапити себе, так? Я стараюсь використати кожен момент, кожен шанс, який мені дається. Да. І от просто старатися бути хантером на ці шанси і їх не прогавлювати. Круто. Я тобі насправді вдячний за твій час, за твою класну роботу, насправді. Я хочу тебе ще таке запитати. Як тобі зараз тут атмосфера взагалі в Силіконовій долині? Ти адаптувалась, тобі комфортно? І яка є там темна сторона цього життя тут? Темна сторона в долині, на мою думку, напевно, лише одна. Це дуже багато безхатченків, які досить є небезпечні. Все інше мені подобається, тому що тут, якщо писати одним словом долину, я би назвала це як можливості. І іноді так буває, що за один івент ти познайомишся з дуже багатьма інвесторами, фаундерами, навіть того самого OpenAI. Тобто, коли ми просто користуємося в Україні ChatGPT, тут ми говоримо з фаундерами. І наближче до цієї технології. Так, тобто ми завжди розбираємо, чим ти займаєшся, і в тебе є змога задати якісь питання про де ти якби не можеш в своєму бізнесі вирішити, тобі потрібна підтримка і допомога. Тут всі дуже відкриті до того, щоб підказати щось, направити. В цьому супер. Мені здається, що дійсно ще дуже лояльні до того, що я з України. Я завжди про це згадую саме на початку. Теж і відчувається, що люди якби хочуть більше допомогти і розуміють, що тобі треба цей поштовх, і щоб трошки тебе хтось взяв за руку і підтягнув, і допоміг. Тому це теж працює. Завжди є small talk про Україну, ситуацію, де зараз там батьки, як ці люди допомагали там українцям, чи підтримуються, теж дуже приємно. Да, я дякую, що ти будуєш проекти, бо я розумію, що наші команди людей, кофаундерів, є багато хто лишився в Україні, ми створюємо якісь робочі місця, це круто, якусь технологію ми завжди приносимо, бо ми вийшли з України, ми є українці. Наскільки ти відчуваєш оцю сьогодні гармонічність українців серед ком'юніті? Як воно для тебе? Тут входить таке, якби слава, що українські розробники дуже класні. У них дуже хороша англійська, вони дуже працездатні. І в принципі, як мені один фаундер стартапу описав, вони ніколи не задавали дурних питань. Я сказав, я не знаю, де вони гуглять, тільки в колізі вони розпитують. Smart, clever and technological people, українці. Зараз проблемно. Ринок насправді якби низько в рецесії, але дуже багато прогнозів, що він буде підніматися. Ми тому ми зараз починаємо цей продукт тут, щоб піднятися разом з ринком. Тому я сподіваюся, що Skywalker в тому числі зможу якби промовити ще більше найм. От Україна, Польща, тут всі знають, що це якби дві країни, які поряд, дружні, і там класні інженери. Ми, в принципі, якби не обмежені, ми навпаки допомагаємо компанії необмежено зразу дивитись глобал на кандидатів, тому що Skywalker може їх по будь-якому запиту кастому проводити.
Але коли всі там чують, що я з України, вони зразу розкажи більше про українських розробників. Тому що я багато чув класного, але вони просто банально не знають, як лайнманти і робити все через якісь агентства. Для них це дякую тобі за таку велику місію, яку ти робиш. Дякую.